Всім привіт! Починаю влог. І так, що я зараз роблю? Я зараз монтую відео про ремонт, тому поки кухню не показую. Фарбую двері одним глазком. От, не пускаю кота нікуди, тому що у нас утепляють фасад. І вони ж ставлять ліса, я не знаю, як це по-інакшому називається, такі металеві конструкції довкола будинку. І вони поставили вже в меншій кімнаті. І кіт так боїться, що шугається, дрижить. Дивіться. І весь час ховається під ванну, звідки я його не можу дістати. Була я сьогодні на новій пошті. Я так проснулась. Ми сьогодні з Андрієм спали окремо. Ми це практикуємо, тому що мені... Ну, дуже в мене чутливий сон став, дуже чутливий сон. Я в інстаграмі, так прям хочеться перевернутися на живіт. Я в інстаграмі писала про те, що я не висипаю, що я тепер не сплю до 3-4. Це так і є. Це досі ще продовжилось. От. І тому ми спимо окремо, тому що я прокидаюсь від того, що... Боже, цей кіт ховається вже всюди. Ніхто тебе не з'їсть! Сорі за крик. Не знаю вже, куди залізти, в яку дирку. Там просто дядьки ходять, там десь 7 дядьків. Я штори закрила, але їх все одно так видно. Він перешуганий, ходить, не може заспокоїтися, м'явкає. Через те, що я прокидаюся від будь-якого шороху, шуму, Андрій перевернається, кіт стрибне, десь щось зашуршить. Кіт в туалет сходить, там посвітлішає на вулиці, десь щось грюкне, впаде. Сама від того, що я перевертаюся, я прокидаюся, то я вирішила поспати окремо. Ой, я так виспалася. І Андрій, слава Богу, виспався. І я виспалася. Я проснулася, годині 10:00. Пішла поїла. В мене зараз стандартно гречка і брокколі. І цвітна капуста. Щось воно мені зараз ну, дуже заходить. Також я зараз їм дуже багато кавуна, вишень, малини, але не в цьому суть. І я встала, в мене прийшли 3 посилки. Зараз вам покажу. Що за посилки, то я коли йшла, я вийшла, вроді би холодно, вдягнула джинси, штани. Йду-йду така на пошту, засвітило сонце, жарко, я починаю задихатися, мені важко. І, в общем, мене перегріло, тому що я йшла з пошти з 3 посилками, плюс я купила ще продукти, я купила собі буряк, моркву, кукурузу. Буряк, моркву для того, щоб підняти гемоглобін. Тому що, ну він в мене не опущений. Ну на всякий випадок я завтра йду здавати аналізи. Перед тим я здавала аналізи, щоб лікарка не сказала, що щось не так. Хоча в мене дуже така акуратна лікарка, професіонал. Вона мені ну, не буде прописувати зразу вже додаткове якесь желізо, додаткові таблетки. Ну все одно, на всякий випадок. Зараз стараюсь їсти побільше буряка, моркви, морської капусти, зелені, шпинату. Ну я це завжди їм, просто зараз трошечки більше стала їсти. Я так перегрілась, поки йшла з базару додому, що я відкрила вхідні двері. Відкриваю двері до нас в квартиру, просто падаю на підлогу, в одязі продукти кинула, посилки. І лежу трупом 10 хвилин. У мене задишка. Я 10 хвилин так пролежала, роздягнулася. Помила руки, попила 3 стакани води, міряю тиск, тиск підвищений, а в мене задишка, серце калати, то я на півгодини, коротше, злягла в ліжко. І отак зараз в більшості мої прогулянки. Пішла десь, потім приходжу, особливо коли спека, все, в мене як все тіло відмовляє. Я так рада, що зараз почались дощі і що зараз більш-менш прохолодно. Тому що в спеку я жити просто не можу. А ще розказую такий лайфхак. Знаєте, продають молодий буряк. І від буряка зверху є листя. Не викидайте його, а давайте в салат. Він дуже-дуже, це листя дуже-дуже корисне. Оце бачите, я зайшла, тут розвалилася. Це кіт бавився, якщо що. Вона чесна, він просто дуже любить бавитись паличками. І все, я так от лежала. Зараз буду показувати, от у мене тут... Брокколі я купила, кукурузу, моркву і буряк я вже варю. Покажу оце посилки. Відкриваємо саме велику. Саме велика, це я замовляла коліжанці, її сину, в неї йому рік. Подарунок. Він любить машинки. Я вибрала, вона сказала, добре, я припала. Не хочу розпаковувати, оце відкривається, це теж відкривається.
Зараз. І там, ага, вона прикручена. І там металева машинка, воно все світиться, мигає, рація працює. Вставляю невеличкий огляд, щоб ви мали на увазі, що це таке, як працює. Ось такі от класні гаражі, вони в комплекті з машинкою. Машинка йде металічна, а самі гаражі із пластмаси, качество нереальне. Гаражі йдуть з світовими музикальними ефектами. Вот здесь у нас все светится, двери открываются, шлагбаум поднимается. Также есть рация, рация рабочая. И машинка тоже идет со световыми музыкальными эффектами. И открываются двери, все как любят мальчики. Дуже классный подарунок. Я вот, в мене буде синочок. Кому цікаво, що мені подарувати, отаке нам знадобиться. Я приймаю всі подарунки на декілька років вперед. Ссылку на цей товар і на ті, що я зараз покажу, я вам лишу в описі, може комусь знадобиться. Ну, це точно рекомендується, магазин дитячих іграшок в інстаграмі. Спочатку ми відкриємо це, тому що це для Андрія. Це ось така штука для гітари. Я не пам'ятаю, як вона називається. Я тут напишу, Андрій знає, я в тому не розуміюся. В общем, Андрій зараз вчиться грати Макса Коржа. Йому потрібно отут зажимати струни. Він перев'язав олівцем тут, скотчем. От туди. От так от. Відкривається. Тут вона лазиться. Ну я не буду того робити. Время без забот. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ну, в общем, да? Подарочек Андрюше. Не пам'ятаю, як називається. Щось на К. Кадастр. А, кадастр. Якщо я правильно говорю, то це кадастр. Ну, я не впевнена. Наступна посилочка. Це для дитинки. Для нашого хлопчика. Поки не буду казати, як звати. Ось, я так. Покажу одним глазком, тому що я буду взагалі знімати відео про те, що я купила для нашого пацана. Це гарно запаковано. Тут наклейка. Дитячий текстиль. І так, показую вам одним глазком. А що це треба розв'язати? Опа. Ой, боже, боже, як це гарно все. For baby. For baby. Дякую за ваш вибір. Марія Бага. Чи так приємно, така гарна етикеточка. Пише handmade. Все сама шиє. Хопа. Печенюшка в подарунок. Подробиці вже будуть пізніше. Такі подаруночки. Буду сьогодні собі готувати вечерю. Буде пюрешечка, кусочок маленької кукурузи і багато-багато салату з буряка. Це на вечерю. А на обід я зроблю макарони і зелений салат з тими листями буряка, що я показувала. Покажу. Або не покажу. Я фарбую ж двері, я чекаю 3 години, щоб їх вже другим слоєм фарбувати. От. Щоб відео, напевно, довгим не було, то я його вже сьогодні змонтую ввечері. Буде такий один день. Вложик. Все. Всім гарного дня. Хто їсть або їв смачного, кайфуйте. Кайфуйте від життя. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту. Слова забула. Время без забот. Тихо опустился за горизонт. І так, мій обід. Помідорка, я вже поки просто готувала, а з'їла майже цю помідорку. Бурячок, картопелька. Вечного. Що зробили наші працівники? Отут підвіконник, який прикріплений до вікна. Почали його виривати, хоча підвіконник можна відкрутити. Почали виривати ці штуки, де сушити одяг. Хоча їх теж можна відкрутити. Тут шурупи, тут от, боже, які ж тут... Коротше, позор, я в шоці. Я вставлю сюди кусочок відео, де я зазняла, де вони в вікні там щось мутили. Дивіться. Thank you.
щоб вони того не виривали. Зараз Андрій це відкрутить і ото теж відкрутить. Не повторюйте цього вдома. Не повторюйте цього вдома. Ніколи не бачила з зовнішньої сторони наш фасад. Мені того бракувало. До речі, я тут вже ставав, на цей рівень я вже ставав, коли... Я пам'ятаю. Ну, будь ласка, знаєш, як мені за тебе зараз страшно? Зараз. Все. Підкручу. Ну, ніби міцно стоїть, не хитається, да? Так, міцно. Звісно, вони його так присверлили в стіну. Там присверлили. Там за цією штукою, ага, там внизу. А як вони потім це відкріплюють? А, так само, як і з того боку. Жужжать. Щоб відкріпити. Ні, відкріпити потім. Прикріпити – це не проблема, а от відкріпити. Андрій відкрутує всі шурупи вручну. Андрій, будь ласка, я тебе прошу. Рештувальних робіт. Будь ласка, ну я на це не можу дивитися. В камеру. Типа тримає, а сама обернула тебе, не можеш дивитися. Ладно, будь ласка, давай. Ну не рухайся так активно. Ого, а як? Що тут ще? Нічого собі, воно на силіконі тримається. Ножик. Юху! Скільки вати я дам? Вати я не буду вже здержати, хай собі самі. Чи вати? Я думала, це пінка. Тьо тобі, я їм так от положу, на вам. Дай мені маркер, будь ласка. Чорний бажа, у нас є маркер. Де? Тут вод десь є. Я їм напишу, будь ласка, зняв. Дивіться, оце майстер, оце як для себе називається, зроблено підвіконних, запінених. Так чітко, ну тут, понятно, посипали, тут, бо тут на сонце, ну сонце сюди попадало. У нас там схід сонця і сюди якраз сонце попадає. Але, блін, ідеально. А, коротше, підвіконних найбільше, виявляється, тримався на оцьому силіконі. Ну і на пінці. Навіть шурупи не так тримали. Я, коротше, коли ставив вікно, трошки зробив недолік, не подумав про це на майбутнє. Я підвіконник, от він є, тут, де Іра тримає руку. Він в мене аж виходить сюди, тобто вікно в мене сидить на підвіконнику. І тут є шанс, що це буде гнити, що ще всього так і буде. Ну нічого, я думаю, що років 5 воно простоїть. Принаймні, так як я був за силіконом, то воно ще б 10 років стояло. Все, зараз буду для тих майстрів. Майстри, ла майстри, будь ласка. Не могли нормально зняти, щось виривали, гнули. Зараз ще я для них оце от відкручу. Ми ногами пробували. Давай. От, і мені прям насадку то, що треба, дам. Дивіться, як все просто. Зніми. О, чекай зараз. Переключаємо трещотку на відкручування. І просто. Оп, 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 оп. Елементарно, блін. Хотіли, блін. До одному дюбілі було, і це я вилила. Що, я тебе благаю, вилазь, ну будь ласка, в мене дитина перевертається. Будь ласка, ну зай, ну все. Вже зараз. І цікаво, як вона піднімається по тій рештовці до гори. Не знаю, я не дивилась, мені на це страшно дивитися. Та тут нема що падати. Андрій! Це треба було поставити тоді, коли ти хотів утепляти, так? Да, мені б легко було утеплити, поставити вікно, відлив. Я би ще й тут щось там попридумав, не могли б швидше поставити то. Ну, наше ОСББ раніше кредит не взяло. Все, я закінчу, далі не знімаю, все. Все, все, кінець, далі буде про кредит. Капець, твоя мама буде це дивитися, їй теж інфаркт хватить, як мене. Мама, дивитися мої відоси, ну, типа, Ірині відоси, підписуйтесь, ставте лайки. Всім привіт. Вчора вже я нічого не знімала, оце після обіду, тому що після обіду я була зайнята, а потім прийшов Андрій,
І він був дуже мега супер заряджений на те, щоб щось робити. І він тут підмальовував стіни. Кіт соскучив. Дьоська ж, де ти пропадала? Куди ти ходила? Куди ти ходила, Ірка? От, а я ходила... О, поставлю, може буду стояти. Що ти принесла? Зараз все побачиш. Чекай, обережно. Ходила здавати аналізи сьогодні. Думаю, вже ладно, заснімлю ще сьогодні щось. Тоді опублікую вложик. Да, Кіся? Скучив. Ходила сьогодні здавати купу крові. Купу-купу крові. Сьогодні стільки я здала крові. То я сьогодні ще не все здала. Дьо, ладь мене, вибачте, що я відволікаюсь на кота, просто він скучив, скільки з тебе шерсті летить. От, і завтра ще буду йти здавати деякі аналізи. Зійшла тут по дорозі. Що? Що ти так дивишся? Ну? Не знайде собі місця. Зійшла по дорозі в Аромакаву, купила собі кекс. Тобто покажу. Мій улюблений кекс в Аромакаві. Вишневий. Правильно? Так, да, вишневий. Це ванлон ванільний з вишнею. Купила собі соєву каву. Точніше, слабеньку каву на соєвому молоці. Так давно хотіла кави, тому що я себе зараз... Я писала пост, що я стараюся себе контролювати, і от я Андрію спеціально кажу, щоб він не купляв соєве молоко, бо я принципово каву так не п'ю. Я собі колись пообіцяла, що коли буду вагітна, каву пити не буду. Тому завжди мішала з молоком. А зараз молока нема? Я менше п'ю. Далі купила баночку для здачі аналізів. Шампунь свій любимий. Я його називаю німецьким, але я не знаю, чи він німецький. Ісана. Не знаю, це німецький шампунь. Аугенконтакт. Да, німецький, тому що тут адреса німецька. Обожнюю цей шампунь. Ой, Боже, цей запах. От класний шампунь. Я люблю такий. І з Муміо. Муміо. Такий чорний, в такій банці. Темний, з хрестиком. Купа раз його купляє, я не знаю, як він називається. Це, якби мене запитали, як він називається, я б теж не назвала. Далі купила собі. Ми скоро їдемо в гості до родичів. І в нас жодного сонцезахисного крему. І я подумала, куплю на цей раз спрей. Купила якийсь Ватсоні. Санозон, спорт, сонцезахисний. Ну, це я купила не для обличчя, а іменно для тіла, щоб пшикати. А для обличчя я купила флюїд, для Рош-Позей, SPF 50. Класна штука. Воно не залишає липкості, бо в мене мій SPF для обличчя вже закінчився. От так виглядає, може ви бачили. Та напевно, відома штука дуже. І класна, реально. Вартує свої гроші. Я заплатила за неї 600 гривень в аптека Медсервіс. Купила собі масочку з рожею. Строянда. Маска для обличчя капсульна з трояндою. Дуже класно заживляє всі ранки. От в мене прищики, ранки, вона все класно заживить. І купила отаку зволожуючу. Було по акції з кавунчиком. Не люблю отакі маски, такі, що накладають, бо вони оце починають текти. Ну, незручно мені. Короче, загалом, коли робиш таку маску, треба от іменно лягти, так лежати і в общем, не рухатися. В моєму випадку. От з такими, які просто наносяться пальчиками запах, що в той бабічний бамбічеський. Загалом те, що отак от наноситься кісточкою, пальчиками неважливо чим. Мені більше подобається, тому що ти заплів хвостик, наніс маску і ходиш собі. Де ще купила собі до сумки в роддом, потрошки скупляю дві пари шкарпеточок. Однакових таких. Такими гарними кольоровими полосочками. Люблю такі от шкарпеточки короткі. Вони тоненькі, я з собою беру дві пари тоненьких і одні товстіші. Вони коштували, зараз скажу скільки. Перепрошую, La Roche-Posay 660 гривень коштує.
160, просто в мене знижка. Дякую за знижку Олі, бо Оля там працювала. А з цього, з Ватсонсу розказую. Маска з шампунь 55 гривень, маска, в общем, 50, це оця, оця 50 гривень. Та вона дорога, там 8 мл, вона дорога, вона класна. Спрей сонцезахисний теж 50 гривень, ну 48. Далі маска з кавунчиком по знижці 20 гривень. Коротше, користуйтесь з карточками. Шкарпетки дві пари, вийшло 68 гривень, вона десь по 33. Тут має писати. А, 33,90. Все, наговорила, зараз буду снідати. Я ще ж не снідала, а вже 10 година. Да, я аналізи ходжу дуже рано вставати. Я якщо не сплю дуже довго, то я можу вже і не спати. Так останній раз я здавала аналізи. Не сплю я до 6, думаю, та ладно, вже на 7 піду здам аналіз. Тут що ж спати лягати? От. Ну і зараз так, коли ляжу, коли ні. Дік примостився. Примостився, мій маленький примостився. Все купила, а коту їсти забула. Йде малий. Ладненько. Зараз буду їсти. Може покажу, що буду їсти. Бо в мене тут і брокколі, і гречка, і всього чого навалом. До речі, потім розкажу, як аналізи, тому що я ж здавала гемоглобін, і всіх вагітних падає гемоглобін. І в мене, коли завагітніла, гемоглобін був 140, і за всю вагітність, до останнього аналізу, це був кінець другого триместру, він впав до 107, якщо я не помиляюсь, 106 або 107. Ну, лікарка сказала, що це норма, тому що об'єм крові збільшується, гемоглобін і на мене, і на дитину, і це окей, все. І ніяких пігулок не прописали, ніяких вітамінчиків. Просто сказали їсти морську капусту, пити сік з моркви, їсти гранат, буряк. Ну, в общем, все, що я їм. Так, і от мені цікаво, що з ним сталося. Від того моменту вже трохи пройшло часу. А то в нас вже зараз третій триместр. Дьоська ж і маленький мій. Третій триместр. Вже зовсім скоро ми з'явимося на світ. Як скоро? Ну, більша половина вже пройдена, так що скоро. Я би говорила і говорила. Я просто не виспалася. Я коли не виспалася, в мене спочатку перша половина дня трошки активна, а тоді я різко втрачаю всі сили до годинки другої. Який я раз вже кажу? Наступний кадр побачився. Я вже, здається, казала, що нас утепляють фасади. Дивіться, який заглядає йому. Тому так страшно тепер він отуда, тепер не підходить. Тому що там постійно майстри ходять. І кіт просто дивіться. Джекі, що ти боїшся? Ми його взагалі привчали. Знаєте, є коти, які бояться людей. Або якщо хтось чужий приходить, то вони шипляють, кусаються. От ми дуже боялися, що він таким буде. Ми його привчали, знайомили, якщо до нас хтось приходить. От. І так вийшло, що тепер, коли до нас хтось приходить новенький, він замість того, щоб нападати, боїться. І ти, якщо його не познайомиш з людиною, от, Джекі, знайомся, хто це, щоб людина його погладила, дала себе понюхати, то він ні в яку не буде проявляти ініціативи знайомитись першим. Бачите, там хтось ходить. Щось носять. Вони нам просто підвіконник зривали. Ну, це буде в цьому влозі. Як боїться. Я вчора ходила в магазин, і поки я ходила в магазин, вони вже ліса поставили до верху нашого, ну, до нашого поверху і вище. І а кіт тут завжди спить. Я приходжу, кота нема. Думаю, де кіт? Я його шукаю. Він так налякався, що півдня під ванною сидів. Втік під ліжко. Мій скромний сніданок. Брокколі, гречка, лишилась трошки картоплі зі вчора. Візьму пару кабачків, круасанчик, кава.
У мене завжди такий сніданок. Ще в мене є зелень, але це якщо я не наїмся. Всім смачного!